Це операційний блок в обласному онкологічному диспансері. Тут оперують жінку, у якої виявили пухлину матки. Завідувач онкогінекологічного відділення Дмитро Кривокульський розповідає, кількість жінок з подібною патологією збільшується. Щодня 3-4, сьогодні 5 у відділенні. Взагалі на тиждень заплановано 18 операцій. За рік відділення виконує більше 900 оперативних втручань. Марія Галушка-Щорткова потрапила сюди майже 3 тижні тому. Жінка розповідає. Від самого початку я не здогадувалася, що це онкологія. Я подумала, що це лімфатичний вузол і пов'язувала з тим, що це від запального процесу. Якщо б виявлено було швидше, то було б легше в лікуванні. Тернополянка Руслана просить її прізвища не називати. Каже, захворювання у неї виявили, коли прийшла на консультацію до лікаря. Кожна жінка повинна проходити консультацію принаймні один раз в рік. Тому що в такий час, коли жінки пройшли 45 років, ви самі знаєте, що є гормональний збій в людському організмі. І ми не можемо бути впевнені і не можемо знати, що твориться з нашим організмом. Медичний директор онкодиспансера Володимир Недошитко каже, у випадку захворювання на рак треба звертатися до спеціалізованого лікувального закладу. На жаль, ми зараз зустрічаємося з такою проблематикою, коли пацієнт вправі вибрати лікаря і звертається до лікарів, як правило, по хірургічну допомогу з приводу онкологічних захворювань в заклади загальної мережі. Але, направду, лікування раку – це є ціла стратегія. І тому лише фахова допомога може бути надана в онкологічних закладах, де залучаються спеціалісти, такі як радіологи, хіміотерапевти і в тому числі хірурги онкологічного спрямування. Генеральний директор онкодиспансера Леонід Шкропот розповідає, у закладі є професійне обладнання для ранньої діагностики та лікування онкологічних захворювань. Планують придбати апарат променевої терапії, який, за словами фахівця, дозволить лікувати уражене місце без ушкодження інших органів. На сьогоднішній день у нас розроблена документація, первинна документація, у нас є всі необхідні креслення, необхідні розрахунки. Питання стоїть в побудові бункера і закуплення цього апарату променевої терапії. Справа в тому, що апарат дороговартісний, це порядка 80 мільйонів гривень. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.